Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. Інформаційний випуск новин на 18 листопада уже готовий до вашої уваги. У студії працює Світлана Бобуська. І далі дивіться про таке. Гарячий вікенд, робота правоохоронців, міжнародні змагання, боротьба за першість, смачна екзотика, урожай ківі. Захоплені українські кораблі прибудуть до Одеси не раніше вівторка. Росія обіцяє віддати Україні буксир та два бронекатери. На початку вересня додому повернулися військовополонені моряки. І лише зараз, напередодні нормандської зустрічі, Росія вирішила повернути захоплені кораблі «Бердянськ», «Нікополь» та «Яни-Капу». Затримані рік тому під час інциденту в Керченській протоці кораблі передадуться Києву відповідно до досягнутих російсько-українських домовленостей. У Словаччині затримали українців з рекордною партією бурштину. Майже 700 кілограм контрабандного каміння словацькі митники виявили під час огляду трьох автомобілів. У «Шкоді Октавії» було знайдено 288 кілограм бурштину, у «Мерседес-Бенц» – 36 кілограм і у ще одній «Шкода Октавія» – до 374 кілограм бурштину. Разом 698 кілограм мінералу з орієнтовною вартістю 550 тисяч євро. Українців затримали у місті Кошице біля офісу міжнародної компанії перевезення вантажів DHL Express. Бурштин вони намагалися переправити до Гонконгу. Розслідування довело, українці перевезли контрабанду до Словаччини у вівторок вранці через українсько-словацький прикордонний перехід Малі Селменці – Велке Слеменце. Нині правопорушники перебувають під вартою. У Вільховецькій ОТГ відбулося урочисте відкриття трьох важливих об'єктів соціальної інфраструктури – ЦНАПу, інклюзивно-ресурсного центру та міні-футбольного поля. Центр надання адміністративних послуг створений завдяки партнерській програмі «ЮЛІД з Європою», яка фінансується Європейським Союзом та його країнами-учасниками – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Також за рахунок місцевого бюджету було придбано дві станції для виготовлення біометричних паспортів. Зараз тут створені всі необхідні умови для комфортного перебування відвідувачів та якісного надання адмінпослуг. Як було сказано раніше, також цього дня на стадіоні села Вільхівці відкрили міні-футбольне поле. На будівництво майданчика було виділено 2 мільйони гривень за програмою будівництва футбольних полів і штучним покриттям. Гарячим видався цей вікенд для правоохоронців. Троє загиблих, один внаслідок бійки, двоє у результаті ДТП. Майже 10 травмованих, серед яких і діти. Детальніше про ці події розкаже Ірина Ковальчук. 40-річний ужгородець помер у кареті швидкої допомоги. Про це правоохоронців повідомили медики близько 3-ї години ночі 16 листопада. Слідчо-оперативна група вирушила на місце події на вулицю Грибоєдова, аби з'ясувати обставини трагічного інциденту. Трапилася бійка, в якій взяли участь ще троє громадян, от один з яких 39-річний ужгородець і наніс власне чоловікові смертельний удар. Наразі 39-річного затримано до ізолятора тимчасового тримання у порядку статті 208 КПК України. Йому повідомлено про підозру за скоєння злочину за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від 7 до 10 років позбавлення волі. Цими вихідними було неспокійно і на дорогах краю. Три ДТП з потерпілими та загиблими зафіксували поліціянти. Зокрема, 17 листопада о 7 годині ранку смертельна аварія трапилась в селі Верхні Ворота, що на Воловеччині. Попередньо встановлено, що водій Opel Vivaro, за кермом перебував мешканець Львівщини, не впорався з керуванням, здійснив наїзд на автомобіль, який був припаркований справа на дорозі. Внаслідок зіткнення постраждав чоловік, який стояв поряд біля припаркованого автомобіля, це Mercedes Sprinter, 40-річний мешканець Міжгірщини. Чоловік з тяжкими травмами доставлений до лікарні. Також внаслідок зіткнення постраждали пасажири автомобіля Opel, це є мешканці Львівщини, дружина водія та четверо неповнолітніх дітей віком від 7 до 15 років.
Поліціянти з'ясовують обставини автопригоди, попередньо правова кваліфікація, стаття 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими». Стан пасажирів, яких доставили в лікарню, наразі задовільний. Водія освічено, він був тверезий. Чого не скажеш про 26-річного водія автомобіля Volkswagen Golf з міста Берегово, який на підпитку сів за кермо і скоїв ДТП з летальними наслідками. 22-річна пасажирка з Кіровоградщини померла на місці. Надійшло повідомлення близько 1 години 25 хвилин про дорожньо-транспортну пригоду на об'їзній дорозі міста Мукачева. Встановлено, що водій, мешканець Берегівщини, не впорався з керуванням. На кільцевій розв'язці у місті Мукачеві виїхав на узбіччя дороги і внаслідок удару машину знесло в кювет. Горе водія затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Автомобіль вилучено і доставлено на штрафмайданчик поліції. Триває розслідування. Цього ж дня трапила ще одна смертельна аварія на Мукачевщині на автодорозі Київ-Чоп біля села Іванівці. Літня людина не впоралась з керуванням, виконував маневр обгону, виїхав на узбіччя дороги та злетів у кювет. Машину відкинуло в дерево, чоловік загинув на місці. Пасажирами автомобіля були ще мешканці Мукачевщини, вони внаслідок аварії не травмувались. За цими фактами у поліції розпочаті кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Троє померлих, майже десяток постраждалих – лише за вихідні. За минулу добу поліціянти зафіксували 3 випадки керування транспортними засобами на підпитку, а скількох не впіймали на гарячому. Це спонукає вкотре нагадати закарпатцям про безпеку, і не тільки свою. Поліція звертається до усіх учасників дорожнього руху бути обережними на дорозі, дотримуватися певної дистанції, швидкісного режиму, щоб не порушувати правила дорожнього руху і тим самим не доходити до таких наслідків, які трапилися на цих вихідних. Студентку, що в червні цього року спричинила криваву ДТП на Слов'янській набережній в Ужгороді, відпустили під цілодобовий домашній арешт. Відбулось підготовче судове засідання в рамках кримінального провадження, під час якого дівчині було висунуто обвинувачення про порушення правил дорожнього руху, що призвело до тяжких наслідків. Також прокурором було подано клопотання про обрання обвинувачення і запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю. За результатами розгляду суддею було задоволено клопотання правоохоронців. Наразі у слуханнях оголошено перерву. Поліція Закарпаття оперативно відреагувала на звернення та повідомлення у соцмережах краян про випадки кишенькових крадіжок у маршрутках. 15 листопада правоохоронці встановили особу шахрайки. Це 33-річна жителька міста Виноградів. Жінку затримали та повідомили про підозру у скоєнні злочинів. В ході вже розслідування встановлено, що ця жінка скоїла 4 крадіжки у місті Виноградові та 3 ідентичні крадіжки у місті Ужгород. Поряд з тим поліція звертається до усіх громадян, які стали жертвами кишенькової крадіжки, звертатися з повідомленням на лінію 102 або до найближчого відділення поліції. Вона сідала до маршрутного таксі в якості пасажира і викрадала від таких же пасажирів гаманці з грошима. Є така інформація, що вона працювала спільно з спільниками в парі, але наразі ця інформація перевіряється. За усіма фактами у поліції відкриті кримінальні провадження. За статтею 185 Кримінального кодексу України це є крадіжка. Наразі зафіксовано 7 випадків крадіжок, максимальна сума – 2 тисячі гривень, а також банківські картки, документи та особисті речі. Правоохоронці звертаються до закарпатців, які стали жертвою цієї шахрайки, і не повідомили про це у поліцію. Негайно це зробити, зателефонувавши на лінію 102. Це допоможе слідчим та сприятиме визначенню покарання шахрайці. У Мукачеві пройшов міжнародний турнір з греко-римської боротьби. 16-17 листопада на території ДЮСШ відбулося міжнародне змагання, присвячене першому президенту Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Михайлу Токарю. Спортивний захід зібрав спортсменів з Білорусі, Румунії, Словаччини, Угорщини, Хорватії, Чехії, Сербії, Литви, Молдови та України. Змагання пройшли під наглядом судді національної категорії, майстра спорту міжнародного класу та заслуженого тренера України Івана Кукушкіна.
Цими вихідними у Мукачеві пройшов 21-й міжнародний турнір, присвячений першому президенту Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Михайлові Токарю. Цього разу участь у змаганнях взяли спортсмени із 10 країн світу. Білорусь, Румунія, Словаччина, Угорщина, Хорватія, Чехія, Сербія, Литва, Молдова та майже із усіх областей України. Урочисту частину фінальної частини змагань були запрошені народний депутат України Василь Петьовка, президент Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Ілля Токар, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Віталій Ерфан, голова Мукачевської районної ради Іван Михайло та інші гості. Всім вам успіхів, наснаги, ви показуєте самі найкращі результати. Най вам Бог допомагає. Я більш ніж певний, що вже тепер поправу Закарпатській області ми можемо спокійно називатися себе спортивною землею, тому що греко-римська боротьба в нашій Закарпатській області є в пріоритетних видах. Я, шановні спортсмени, бажаю вам легкого старту і переможного фінішу. Учасники турніру розповідають, кожного року з нетерпінням очікують на це спортивне дійство. Адже захід завжди вражає високим рівнем організації, кращими суперниками та теплим прийомом. Я хочу піднятися в рівні боротьби, і ці змагання дуже дають великий шанс підняти свій рівень боротьби. І тому я дуже люблю ці змагання. Цей турнір вкрай важливий для всіх учасників. Завдяки йому з кожним роком вони піднімаються на рівень вище у своїх можливостях, вчать нові прийоми, вдосконалюють власну майстерність боротьби. Ми намагаємось не пропускати жоден турнір. Змагання у Мукачеві взагалі приносить одне задоволення – високий рівень організації, хороші суперники та цікаві спарни. Нам тут дуже подобається. За словами тренерів, бути присутнім на турнірі – одне задоволення. Адже тут збираються борці з високим рівнем підготовки. Учасники демонструють хорошу техніку, а сутички за участі провідних борців завжди відбуваються у цікавій, безкомпромісній боротьбі. Цей турнір дуже сильний у нас на Закарпатті, взагалі у всій Україні. Призери цього турніру, як зазвичай, це призери чемпіонату країни. Це дуже серйозний турнір, міжнародний, він збирає великий форум. Організатор дійства каже, Закарпатська обласна федерація з греко-римської боротьби докладає чимало зусиль, аби цей вид спорту розвивався у нашій області на високому рівні. І додає, на щастя, старання виправдані, адже з року в рік кращі спортсмени світу збираються у Мукачеві для участі у турнірі. Приїхало 10 стран, які прийняли в составі збірних команд стран. Очень хороший форум, где представлены все спортсмены в своих весовых категориях. Также Украина представила одна из сильнейших спортсменов. У нас недавно прошел чемпионат Украины. И все чемпионы и призеры Украины выступают на этом турнире. Форум очень хороший. Обслуживает хорошая судейская бригада международной категории, которая позволяет поднять уровень этого турнира. Я думаю, что мы послушаем еще отзывы иностранных гостей, которые могут сказать, что этот чемпионат проходит как на уровне чемпионатов Европы. Варто додати, греко-римська боротьба – один з найпопулярніших видів спорту. А все через те, що юнаки тут навчаються дисципліні, порядку, самоконтролю та набираються мужності, сміливості та відваги. Вже наступного року спортсмени з усього світу знову з'їдуться до Мукачева, аби взяти участь у престижному міжнародному турнірі з греко-римської боротьби. Сир, вино та виступи етногурців в Ужгороді пройшов фестиваль «Закарпатське божоле». У традиційному 12-му фестивалі молодого вина взяли участь 40 підприємців, половина з них – винороби. Окрім закарпатських, долучилися й підприємці з Одеси, Рівного та Тернополя. У підвалах історико-культурного комплексу «Совине гніздо», а також на вулиці Ференца Ракоці розташувалися ядки з різноманітною продукцією. Гостей на сцені розважали місцеві музиканти, зокрема народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Ужгород». Вечірню концертну програму доповнили закарпатські етногурти. До новорічних свят на Закарпаття призначили додаткові потяги. Для зручних подорожей пасажирів на новорічні та різдвяні свята «Укрзалізниця» вже призначила 6 додаткових поїздів. Вони курсуватимуть у напрямках Київ-Львів, Київ-Коваль, Покровськ-Харків, Львів-Одеса, Львів-Ужгород та Кривий Ріг-Ужгород. Сьогодні на ці поїзди вже можна придбати квитки на дати до 29 грудня, тобто за 45 днів до відправлення.
Мистецтво часто називають дзеркалом суспільства. І дуже добре, коли в цьому дзеркалі відображаються тільки чуйність та милосердя. Принаймні, так стверджує колектив Закарпатського обласного театру драми та комедії, які організували благодійний показ театральної постановки «Комета над лісом» для збору коштів важкохворої Закарпатки. Детальніше у відеоматеріалі наших колег із ТРК «Хуст». Важко уявити всю складність ситуації, коли людина опиняється один на один зі страшною хворобою. Саме таке нелегке випробування випало на долю молодої мами і життєрадісної жінки Яни Куткубані, в якої лікарі діагностували лімфому Ходжкіна. Це злоякісна пухлина лімфатичної системи. Лікування є дуже дороговартісним і непідйомним для сім'ї Яни. Але, як кажуть, світ не без добрих людей. В цьому переконані актори та колектив Закарпатського обласного театру драми і комедії, які проявили ініціативу та вирішили організувати благодійний показ театральної казки «Комета над лісом». Ініціатива допомогти онкохворій Яні – це моя ідея. Чому саме дитяча вистава? Тому що вона є молодою мамою, в неї є маленький молодий синочок, і вона заради нього повинна жити. Тому таким чином я вирішила підкреслити то, що молоді мами, ви не знаєте, не дай того Боже, щоб така біда когось ще спіткала. І тому ми вирішили таким чином допомогти їй. Яна – це є моя дуже хороша знайома. Тобто я вже з перших днів її лікування, вона вже лікується 2 роки, це вже не перша хімія буде, вона вже пережила дуже багато лікувань і переживань тут в Україні. Зараз вони планують іти лікуватися за кордон. Лікування дуже дороге, це дуже непідйомна сума для їхньої сім'ї. В інтернеті є доступна всі чеки, все, що їм виписали в Турції, лікуватися вона буде в Туреччині. Зараз потрібно 97 тисяч євро для лікування, і ця сума потрібна загалом відразу, і як на обстеження, і на подальше лікування. Тобто вони повинні 100% заплатити цю суму, щоб в Турції клініка взяла її на лікування. Тому всі прекрасно розуміють, що це є нереально великі кошти для звичайної сім'ї з України. Ця вистава повинна закликати, об'єднати людей для допомоги. Допомога один одному. В нашому випадку це колективна допомога. Я сподіваюся, що вистава дасть свої результати як і для духовного розвитку, так і матеріально зможе допомогти одній людині. Така благородна справа стала додатковим емоційним поштовхом для акторів, що брали участь у виставі «Комета над лісом». Адже разом з повчальною семантикою театральної казки, яка вчить берегти природу, вистава також була наповнена новою мотивуючою атмосферою – допомогти людині. Ми своєю роботою долучаємось до такої ініціативи, ніби поєднуючи щось таке офіційне, ніби роботу, і поєднуючи людяність, просто життя, і це, звісно, йде в плюс і як Яні, і нам, десь там в кармі, на небесах нам зараховуються ці всі плюсики. Сьогодні, звісно, буде панувати інша атмосфера, сьогодні буде більш завзятіша гра, тому що ми розуміємо, що ми можемо міняти погляд маленьких глядачів наших. І ця вистава є також якоюсь такою громадською ініціативою, адже вона доторкається теми вирубки дерев. І тому ми маємо донести маленькому глядачу, чому це неправильно і як зробити так, щоб наше суспільство розвивалось і творило добро. Я думаю, що завжди мистецтво має нести якісь нові віяння, нові бачення, нові розуміння і щось нове, яке повинно розвивати, повинно створювати щось цікаве. І кожен наш крок театру, він на розбудову саме культурного розвитку і діяльності саме нашого регіону, він направлений на це. І саме благодійність – це невід'ємна частина творчості, тому що в чомусь є, в кожній виставі є ідея, яка направляє людину на якусь думку,
щось змінити в собі, змінити в оточуючих. Тому це вже якась певна благодійність. Знаково, що подивитися виставу та підтримати благодійну ініціативу цього дня зголосилась велика кількість хустян. Зала театру була повністю заповнена, тим самим громада підтвердила небайдужість до чужої біди. В свою чергу ми закликаємо людей також проявити милосердя та допомогти Яні в боротьбі з хворобою. Реквізити на ваших телеекранах. У Перечині створили новий краєзнавчий музей. Наразі там нараховують трохи менше 300 експонатів. Цікавою є концепція закладу. Історія однієї вулиці міста, де проживали представники різних національностей. Більше про експозиції музею дивіться у сюжеті далі. Від першої згадки про місто до середини ХХ століття. Саме цей період представлено в краєзнавчому музеї Перечина. Дуже символічною є концепція експозиції «Наша Грацька» – історія однієї центральної вулиці міста, де компактно проживали італійці, євреї, чехи, угорці, шваби, русини та роми. Ми відкрили етнографічний музей міста Перечин, де відтворюється історія проживання в нашому місті семи основних національностей, які тут жили в минулому сторіччі. Так ми його називаємо музей однієї грацької, оскільки історію Перечина нам вдалося втілити якби екскурсію по головних вулицях, частинах Перечина, по цікавих особистостях та постатях. Тут і традиційні інтер'єри кімнат, і народний одяг, притаманний тим чи іншим народностям, предмети побуту, знаряддя праці, книги, фото, а також обрядовий інвентар. Наразі в музеї трохи менше 300 експонатів, але їхня кількість постійно зростає. Всі експонати, майже всі експонати саме безпосередньо з Перечина передавали перечинці, щось ми шукали, щоб повністю, найповніше відтворити історію. Окрім історії міста, в експозиції простежується спроба показати приклад мирного і толерантного співіснування представників різних національностей, що проживали і живуть в Перечині. Додамо, що не менш історичною є будівля, в якій розмістили музей. Приміщення взагалі має також цікаву історію, побудоване приблизно, як нам вдалося найдавніше виявити, в 1918 році приміщення жандармерії. Спочатку Австро-Угорської, потім Чехословацька, і в радянські часи тут діяла міліція та КГБ. Краєзнавчий музей відкрили ще в травні, приурочивши до Дня міста. У його приміщенні також діє інформаційно-туристичний центр та коворкінг-зона для молоді. Цьогорічний урожай ківі зібрав цими вихідними ужгородець Генріх Стратон. Чоловік займається вирощуванням цих ягід та саджанців екзотів вже понад чверть століття. І разом з батьками вивели та запатентували сорт, придатний для вирощування в Україні. З його допомоги ківі вирощують не тільки у Закарпатті, а у різних куточках країни – Черкащині, Прикарпатті тощо. Наші журналісти застали за роботою селекціонера і вже готові поділитися подробицями. Понад тонну ківі щороку зриває ужгородець Генріх Стратон з 30 кущів на присадибній ділянці. Збір урожаю 2019 саме в розпалі. Похоже на яблука, зривається. Ми збираємо, в принципі, коли вже листя починають збрасувати. Слегка м'які при надавливанні, коли. Сортируємо, по розмірам. Це, звісно, якщо ми продаємо в магазини. Є побільше, є середні. На вкус всі однакові. Ще будучи студентом, в 90-х роках пан Генріх захопився ідеєю вирощування ківі. Разом з батьком вивели та запатентували український сорт, який буде плодоносити в умовах відкритого ґрунту по всій території країни. Назвали його на честь батька Карпат Стратона Валентайн. От стилий плід, який м'який при надавлюванні, повністю стилий плід. Надзвичайно корисні, дуже багато вітаміна С, до прикладу, в них більше, ніж в лимонах, які ми традиційно споживаємо, якщо перед застудами, профілактика застуд, ми використовуємо лимони. Насправді в ківі вітаміну С більше, ніж у лимонах. Інших мікроелементів дуже багато. Це рахується одним з найбільш корисних плод. Пан Генріх каже, ківі можна використовувати і для маринаду шашлика, спілий плід розім'яти та додати до м'яса, тримати не більше півгодини і можна смажити, інакше завдяки вмісту ферменту, актинидину, буде фарш. Також з маленьких ягід чоловік робить самогонку, проте основна діяльність сімейного підприємства – розмноження українських екзотів. Я роблю саджанці із цих рослин, які ви бачите, як плодоносять. Це так звана маточна ділянка, з якої, як я казав, живцюються і робляться саджанці. В іншому місті, в Сторожниці, де я орендую пайову землю, там 1,3 гектари, там є великі теплиці, завжди я даю інструкції по вирощуванню до саджанців. Саджанці вже вирощують по всій Україні.
Через 3-4 роки кущ починає давати перші плоди, потім плодоносить понад 100 літ, як і віцеліана, тому легко вирощується, як виноград на звичайному лугуші. Варто додати, на відміну від екзотичних країн, в Україні немає шкідників, які б завадили росту рослин, тому обробляти хімією їх не потрібно. Це обов'язкова можливість поливу. Засушливі періоди, тому що коренева система ківів поверхнева, і відповідно вони не є по сухості якої рослини. Якщо місце, де вирощується ківі, не притінено, то ранньою весною, якщо є значна відлига, оттепель, дуже швидко починається рух соків. І потім зворотні морози вже можуть пошкоджувати рослини. Тому я придумав спеціальну технологію, яка зараз використовується, яку рекомендую використовувати. В результаті маємо екологічно чистий український продукт з низькою собівартістю. Цього року оптова ціна 25-30 гривень за кілограм. Генрік Стратон очікує на земельну реформу, аби придбати земельну ділянку 5-10 гектарів і закласти велику плантацію ківі, а у перспективі – вихід з українськими екзотами на європейський ринок. І на завершення приємна новина. У Європі вже стартувала підготовка до різдвяних свят. Зокрема, у Відні відкрилися різдвяні ярмарки. Сталося це після того, як урочисто запалили головну ялинку міста. Відкрив її мер австрійської столиці. Різдвяне дерево засяяло 2000 яскравих вогників. Висота ялинки – 32 метри. Вона найвища у місті. Таким повідомленням я завершую випуск понеділка. Вже завтра дивіться про таке. Розваги молоді, життя студента, смарт-музей, родзинка замку Паланок. На цьому я завершую випуск програми «Час». В студії працювала Світлана Бобуська. Дякую, що були разом із нами. Гарного настрою і вдалого вирішення усіх справ. До наступної зустрічі!